«Спорт» представляє торгова марка «Тепловер». Нові рекорди теплозбереження, сухі будівельні суміші «Тепловер», найтепліша штукатурка. 4 гравців львівських «Карпат» викликали до національних збірних. Новоспечений карпатівець, захисник Влади Лазаревський у складі збірної Македонії готуватиметься до відбіркових поєдинків Чемпіонату світу проти Шотландії і Норвегії. Ще одного новачка команди, хавбека Младена Кащелана, запрошено до збірної Чорногорії на матчі проти Болгарії та Кіпру. Нападник Сергій Зеньов може зіграти за естонців проти турків та іспанців. А молодий вихованець «Карпат» Олег Голодюк отримав виклик до молодіжної збірної на поєдинок проти французів у рамках відбіркового турніру Чемпіонату Європи. У гонитві за Донецьком стартував чемпіонат України з велотреку серед юнаків. У перші дні змагань майже весь п'єдестал пошани окупували представники Донецької області. Сподівання ж Львова на командні гонки. На львівському велотреку змагаються близько сотні спортсменів. І хоча на чемпіонаті України відбору на важливіші змагання не проводять, оскільки не відбувається чемпіонатів світу серед юнаків, все ж у спортсменів стимул перемагати є. Це відбираються спортсмени, які будуть в списку збірної команди України «Резерв» та кандидат збірної команди України. Наразі цьогорічний чемпіонат для господарів змагань вдалим назвати важко. Після 2 днів змагань жоден із львів'ян не потрапив у призери. Не кожного чемпіонату Львівщина може займати. Того разу, можливо, трошки гірше наші спортсмени виступають. Але результат, взагалі, динаміка розвитку і наших спортсменів львівських є позитивна. Львів'яни розраховують на медалі у командних гонках. На шляху до своїх найкращих результатів і Юрій Максимів, який повернувся на трек після важкої травми ключиці. Після 2 місяців тренувань Юрій у гіті на 200 метрів продемонстрував 5-й результат і кваліфікувався на фінальні заїзди у спринті. Починаю відновлюватись потрошки, готуватися. Результат з найкращого, але може бути. А от донецькі спортсмени на чемпіонат до Львова приїхали у повній бойовій готовності. У скретчі вони окупували весь п'єдестал. Першим фінішував Геннадій Павлюков, зразу за ним Володимир Джус. А третім став Ілля Пономаренко. Володимир Джус приніс медаль своїй команді і в наступній дисципліні. Рівних йому не було у гонці переслідування на 3 кілометри. Зразу після того... Зразу ж після скретчу довелося їхати в фінал переслідування. Налаштувався, бо тренер сказав, що треба постаратись. Постарався і виграв. Донеччани спробують перемогти і в командних гонках. Львів'яни ж спробують їм завадити. І таки здобудуть медаль у рідних стінах. Андрій Сиротяк, Олександр Бригадир, «Наш спорт». Такі от справи. Випуск традиційно завершать курси валют і прогнози синоптиків. Гараздів вам. Побачимось.